Велосипеди, які привертають увагу, двоколісний транспорт з особливою підсвіткою набирає популярності у світі. Ідея підсвічувати велосипеди з'явилася ще 30 років тому, однак застарілі технології обмежували творчі пориви. Винайдення світлодіодів допомогло втілити найсміливіші задуми. Тепер на колесах можна запускати візерунки і транслювати відеоролики. Варто лише розігнатися до 12 км на годину, і колеса почнуть демонструвати яскраві картинки. Винахідники сподіваються, що незабаром їхніми послугами зацікавляться рекламодавці.